был министр регионального розвитку пан Чернишов з візитом в області, і ми говорили про те, що треба розвивати в кожному регіоні держави креативні індустрії. Що це таке креативна індустрія? Це і IT-парки, і інші розвиткові проєкти, які дають на, ну, зараз на 1 гривню, дають доходу 3,7 гривень. Це по-перше. По-друге, ми говоримо про те, що у нас кожна, якщо ми говоримо про бізнес, то у кожного бізнесу є своя якась компетенція, ключова, на основі якої будується конкурентна здатність і розвиток бізнесу. Так, я хочу сказати, нам треба не тільки займати смарт-компетенціями нашої області, нашого регіону, ще й займатися тим, що, а які у нас ключові компетенції наших територій, тобто всієї області, а загалом кожної ОТГ. На чому вона повинна вибудовувати свою стратегію і свій розвиток.